Сьогодні вночі каретою екстреної медичної допомоги до лікарні було доставлено двох пацієнтів, які отримали мінно-вибухові травми. Це хлопці 2008-2016 року народження. Травми отримані при обстрілі, вони перебували в власному будинку і отримали черепно-мозкові травми, множинні пошкодження шкіри, м'язів, отримали медичну допомогу. Наразі стан їх стабільний, продовжують лікуватися. Мама також поранена, але хлопців просто присипала землею. Мама молодшого накрила собою, тому він якось менш постраждав. А старший, ну він такий величенький, крупненький хлопчик, то в нього множинні поранення.